Cześć! Сьогодні ми з вами пограємо в гру і паралельно повчимося. Поговоримо з вами про слова, які важко перекласти польською. Тобто ті слова, які не схожі в українській і польській мові. Ми знаємо, що українська і польська лексика, вони схожі між собою. Приблизно 60% слів у нас лексика має спільне походження. Йде мова про те, що якщо ви навіть навмисне не вивчаючи польську, але проживаєте в цій країні, дивитеся телебачення, читаєте книги, чи дивитеся відео на ютубі, будете розуміти поляків. В когось 2 тижні на це піде, в когось піде на це 2 місяці, це все індивідуально, але зазвичай це відбувається досить швидко. Це не так, як з англійською чи з німецькою, де слова не схожі і схожість цієї лексики мінімальна з українською, так? В польській мові ми до розуміння доходимо дуже швидко. А от щоб заговорити, це вже інша ситуація і інший момент. Сьогодні вчимося і розуміти, і говорити, тобто слова треба вчити, запам'ятовувати, а головне використовувати, і тоді вони залишаються у вашій голівці. Тож, будемо пробувати перекладати слова, які не схожі в українській і в польській. Як ви перекладете слово «мабуть» польською? «Мабуть». Відочне або найправдоподобній. Можемо або так, це синоніми. Відочне, найправдоподобній. Наприклад, не видать жодних гвізд. Відочне, на небі сон хмури. Не видно жодних зірок. Мабуть, на небі є хмари. Або ж, ютро найправдоподобніше теж буде ладна погода. Завтра, скоріш за все, мабуть, також буде гарна погода. Спробуйте перекласти «взагалі». «Взагалі». Вийшло? Хто знає? «Засадничо», можемо сказати «засадничо», «огульнє» або «в огуле». Все це означає «взагалі». Можемо замінювати це теж синоніми. Наприклад, «засадничо» – то є цілком просте. Загалом це «взагалі», так? Це дуже просто. Або ж «огульнє» чую ще нєшле. Загалом я почуваюсь непогано. Чи «в огуле» не розумію, о що ти хочеш? Я взагалі не розумію, про що ти кажеш. «Залишати». «Залишати», як ми перекладемо польською. «Зоставлять» – «залишати», теж можемо сказати «позоставлять» – це «залишити щось», чи «опущіть», так? Також, в залежності від того, що ми хочемо зрештою сказати, від контексту. Наприклад, «позоставляв подвійні сліди» – «стоп», він залишав подвійні сліди – «стоп». Або ж «зоставлям чи останній кавалик» – «я залишаю тобі останній шматочок», наприклад, торта. Чи опущити вагон, опущити автобус і так далі, залишити вагон потягу, чи залишити автобус. Подолати. Щось чи когось. Подолати. Поконати польською. Поконати – це подолати. Можемо, наприклад, поконати якісь труднощі, так? Подолати якісь труднощі. Можемо поконати одлеглощ, якусь відстань подолати. Чи можемо поконати злий настрій, поганий настрій, чи якогось ворога. Ворога. Траплятись. Як ми перекладемо «траплятись»? Якщо ви згадали, то ви молодець, бо слово непросте. Здажаче. Здажаче – це траплятись. Наприклад, власне перед 2 тижнями здажав йому ще випадок незвичайний. Власне, 2 тижні тому йому трапився незвичайний випадок. Здажаче – траплятись, здажаче – трапитись. Доводити. Доводити щось комусь, так? Доказувати, доводити. Доводжіч, можемо сказати. Це слово, власне, досить схоже, правда? Можемо теж сказати удовадняч або аргументовач. Наприклад, навчитель доводжів правдивість твердження Пітагораса. Вчитель доводив, так, твердження теореми Піфагора. Чи і в ten спосіб аргументують, що ten край є безпечний. Або, наприклад, що в цей спосіб вони доводять, що ця країна безпечна, наприклад, для туристів, для туристів. Потрапити кудись. Потрапити кудись, тобто доїхати, добратися, дістатися кудись, потрапити.
І так, це все ми можемо замінити одним словом, словом «трафіч». Часто в зворотньому перекладі, тобто з польської на українську, з ним бувають проблеми, не розуміють значення. «Трафіч гдєш» – це потрапити кудись, дістатися. Теж можемо сказати «достаче доконш», так? Тобто дістатися безпосередньо кудись. Чи «знали ще гдєш» – це теж дістатися. Може то бути фізичне, або теж можна знали ще в якійсь ситуації, так? Знаходитися в якійсь певній ситуації. Наприклад, трафіłam там збит пузно. Я потрапила туди надто пізно. Чи доставим ще до Варшави? Я дістався, потрапив до Варшави. Чи знайдую ще зараз в Львові? Я зараз знаходжусь у Львові. Точно. От точно, саме так. Докладнє. Часто це чути від поляків, докладнє, ви щось розказуєте, вони махають головою, кажуть, докладнє, тобто я з тобою погоджуюсь, так, докладнє, так, власне, так, це синоніми, тобто саме так, так, точно. Від цього маємо теж прикметник докладний, тобто точний, або теж можемо сказати прецизійний чи щегульний, тобто ретельний, точний. До прикладу, хірург мусить бути дуже докладний, хірург мусить бути дуже точний, так, дуже ретельний в своїх діях. Зупинитися. У мене в самої колись ще за мого навчання польської дуже багато років тому була проблема з цим словом. Я не могла його запам'ятати. Як буде польською зупинитися? Затримаче, затримиваче, затримаче – зупинитися, затримиваче – зупинятися, так? Затримач, затримивач – зупинити вже когось. Наприклад, прошу ще затримач, зупиніться, будь ласка. Як сказати польською «кататися»? Кататися. На лижах, на ковзанах, на гойдалці, так? На якісь качельці. Кататися. А ніяк. Нема такого слова в польській мові. Якщо ми говоримо про ковзани чи лижі, то ми кажемо «єздіч». «Єздіч» на ролках, на роликах, на нартах, на лижах, на лижах, на ковзанах. Якщо ми говоримо вже безпосередньо про гойдалку, так, тобто «гойдатися» – українське слово, то ми кажемо «буяче» польською. Це більш розмовне слово, але часто його почуєте. «Буяче» – це якраз вже «гойдатися». Повністю, цілком. Цалкiem, цалковiче, якраз до цілком схоже, але як нам сказати слово повністю, то перекласти буде важко. Цалкiem, цалковiче, наприклад, Пабло цалковiче поświęcився малярству, так? Пабло цілком посвятив себе художньому мистецтву. Чи, ojej, цалkiem о тим запам'ялам, йой, я зовсім про це забула. Справді, як ми перекладемо слово справді? Направде, речевище. Направде, тобто насправді, або речевище, від слова речевістость, реальність, тобто реально, справді. Наприклад, ту єсть направде пєнкне, тут дійсно гарно. Чи речевище було так, як в тій історії? Чи дійсно було так, як в тій історії, як там нам розказують? Уява, фантазія. Ви не уявляєте, які варіанти цього слова я чула від своїх студентів. Уява, фантазія польською. Виображня. Виображня – є слово від цього виображіч. Так? Виображіч – це уявити, щось нафантазувати. Наприклад, не умім собі виображіч залудненого księжица. Я не можу собі уявити місяць, на якому живуть люди. Взятка. Взятка – те, що дають. Не треба такого робити, але слово таке є – взятка. Лапувка польською. Лапувка – це взятка, дач лапувке, не дач лапувки, так? Або теж можемо сказати дач в лапе, тобто дати на лапу, дослівно, дати взятку. Спілкуватися. Спілкуватися. Це слово дуже може поставити вас в незручну ситуацію. Бо є в польській мові таке слово як спілковаче, але воно означає абсолютно не спілкуватися і означає те, про що зазвичай на ютубі не говорять. Спробуйте собі загуглити. Тому нічого спільного зі спілкуватись це слово немає. Не намагайтесь його утворити чи змінити його значення. Ми можемо сказати контактоваче з кимсь, але це скоріше контактувати, нав'язувати контакт мейлом, телефоном і так далі.
А якщо ми говоримо спілкуватись, то можемо сказати розмовляч, в сенсі розмовляти, замінити це слово. Розмовляч з кимсь, чи, наприклад, спендзач з кимсь час, тобто проводити з кимось час. Чітко. От чітко щось зроблено. Виражнє. Виражнє – це чітко. Повідять щось виражнє, щось сказати так чітко. Чи виражнє окреслені засади, тобто чітко окреслені якісь правила. Стійкий до чогось. От стійкий до чогось. До чого завгодно. Ми скажемо «отпорний» або «витримали на щось». Отпорний, витримали на щось. Наприклад, отпорний на якісь хвороби, так? Тобто стійкий до якихось захворювань. І тут, будь ласка, зверніть увагу на щось, не до чогось, а на щось. Передбачити щось. Передбачити щось. Ми скажемо «przewidzieć». Przewidzieć coś. Na przykład nikt nie przewidział sukcesu internetu i telefonii komórkowej. Nikt nie передбачав такого успіху інтернету і мобільного зв'язку. Przewidzieć. Незабаром, невдовзі. Як ми перекладемо? Незабаром, невдовзі. Занедługо або вкрутце. Це теж синоніми, так? Занедługо, вкрутце. Наприклад, вкрутце на екранах укаже ще новий фільм того свиного режисера. Незабаром на екранах з'явиться новий фільм цього відомого режисера. Лише. Таке простеньке слово. Лише. Лише ми перекладемо як «тільки» або «єдине» чи «заледве». Наприклад, «не плаче, тільки очі мені ще поцю». «Я не плачу, мені тільки очі поціють». Чи єдине в четвертек можу ходити на басейн? Я лише в четвер можу ходити до басейну, так? Звичайно, що слово «лише» ми можемо замінити словом «тільки» і стане значно простіше, бо «тільки» і «тільки». Але тут йде мова не про те. Часом нам в голові засіло речення зі словом «лише», і нам треба перекласти оце «лише», а як ми не знаємо. Якщо є така ситуація, спробуйте шукати в українській мові собі якісь синоніми. Це вам трішечки спростить завдання, тому що ви можете запам'ятати, звідкись, власне, синонім український. Так? Наприклад, «лише» і «тільки». Слово «лише» ви не знаєте? Тепер вже знаєте. А слово «тільки» знаєте, як буде польською. І можна його замінити абсолютно спокійно. Звичайно, що варто мати різнобарвне мовлення, різноманітне мовлення. І чим більше слів у вас в голівці, тим легше вам говорити. Але на початках варто шукати, трішки длубатися в своїй голові, шукати якісь аналоги, замінювати ті слова, яких ви не знаєте. Інакше вам буде просто важко заговорити, ви будете інакше просто мовчати, або у вас зникне дуже сильно впевненість в собі. Тому варто постаратися, пошукати, і, напевно, це слово знайдеться в вашій голові, якщо ви, звичайно, чемно вивчаєте польську. Дякую вам дуже за перегляд відео. Сподіваюся, вам сподобалося і воно було для вас корисним. Це в першу чергу. Буду рада також вашим лайкам і коментарям. До зустрічі в наступних відео.